Yes. Sound rolling. Yes, speed. Камера А. На Закарпатті розпочалися зйомки спільного українсько-швейцарського документального кіно про вузькоколійки. Режисер Олександр Недбаєв 3 роки виношував ідею стрічки. Фільм зніматимуть 25 днів. Найбільше зйомочних днів відбуватиметься в Україні, а далі – у Швейцарії. До кадру потраплять також і вузькоколійки Івано-Франківської, Рівненської та Кіровоградської областей. Це буде фільм про людей, про їх взаємовідносини, про те, як вони живуть своєю роботою, про те, як вони об'єднуються за допомогою тих самих ліній. Наприклад, на усіх цих коліях є віддалені села, в які майже не добратися за поганої погоди, окрім як вузькою колією. Вузькоколійки є дійсно перлинами, які весь світ визнає як культурну спадщину. Їх треба зберігати, з них потрібно робити об'єкти туризму, як це відбувається у всьому світі. Головних героїв буде 2. Український студент і поціновувач залізниці Олег Гудзеляк та ентузіаст зі Швейцарії Крістоф Бахман, який відреставрував власним коштом потяг 19 століття і зробив його популярною туристичною атракцією. Фільм не лише про потенціал – краєзнавчий, туристичний і комерційний, але й про людей. Залізниця – це завжди історія династій. І тут можна почути надзвичайну кількість цікавих історій. Найкращі кадри, найкращі історії будуть народжуватися по ходу зйомок. Це документальна стрічка, значить, там в кадрі будуть наші люди, значить, будуть чути закарпатську бесіду, то теж, я думаю, глядачеві буде цікаво. Знімали вже в Ужгороді, на дитячій залізниці. Згодом переїхали до Виноградова, на міський ринок. Щочетверга та щонеділі ось уже 25 років тут продають крам жителі сусідніх сіл та районів. Торгують усім – від продуктів харчування до одягу та антикваріату. Але класичних прилавків немає. Увесь крам знаходиться буквально під ногами, поміж звичайних рельс. Тричі у день, на кілька хвилин, тут особливий ажіотаж. Сюди заїжджає електричка. Продавці прибирають товар. Пані Естер стала однією із героїн стрічки. Традиційно щонеділі вона їздить скуповуватися на стихійний ринок. Каже, так зручно. Автобус треба 30 гривень платити, а тут треба тільки 8 гривень платити. Ну, якщо, допустимо, що не їде цей поїзд, то тоді люди вертаються назад додому. І не торгуєте своїми цими речами, що у них є. Боржавська вузькоколійка тут проїжджає вже понад 100 років. Колись вона об'єднувала села на відстані 100 кілометрів. Тепер залишилося лише 2 вагони і 36 кілометрів колії. В Україні збереглося всього-навсього 3 вузькоколійні залізниці. Насправді, по європейським міркам це надзвичайно мало. І ми не можемо собі дозволити такої розкоші закривати чи ліквідовувати подібні залізниці. З 1991 року у нас було більше 1000 кілометрів вузькоколійних залізниць. Наразі залишилося менше 300. Проект здійснюється за підтримки Українського культурного фонду та швейцарського партнера. Наступного року документальний фільм вийде на швейцарському телебаченні. Побачить стрічку і український глядач.